перев'яжи. Хотів запитати, старші дружба, чи не твердо вам їздити буде? Ой, настелили там камінців якихось, було дуже твердо, ну нічого. Але настрій, бачу, все рівно вас не спортиться. А бо кажуть, якщо м'яко стає, то твердо спати, то лучше на твердому посидіти. Вам так гарно віночки йдуть. Так. Наливайте. З вас не надо. А де Лена? Лена, падає в кічку. Дай туди. Все, зразу собі візьмуть у двох. Готові тут на пірати. Де малечі? Яка малечі? Все. Оце ваші. Оце чекай. Дуже вражає. Так, Іра, ти роздамо? Постав нас, десь на стіх поставте, нікому нема. Іра, вишка. Помаленько. Помаленько. Пішіть помаленько, бачите.